я ніколи не думав, що я буду військовим. Ви самоорганізувалися. Вони довіряли мені, я довіряю їм. Що найважче в цьому? Найважче відпускати. І коли ти розумієш, що ти маєш дати наказ другові. У мене наскільки круті бійці, що вони кричали, викликаємо на себе вогонь. Яку взагалі битву за цей час ви б назвали найскладнішою? Я ніколи не міг уявити, що буде виїжджати 4 танки по черзі, просто старати з лиця землі посадку. Ви не втомилися, військові? Ну, інколи є якісь такі моменти, коли ти просто морально вбитий. Але це на 10 хвилин далі все проходить. Ну, ми вже звикли. Нема такої штуки у нас в Збройних силах, аби не можна було виконати. Ви воювали проти вагнерівців. На які задачі вони були заточені? На те, щоб загинути на Володимирській ТЕС. Прошу. Назарій Кішак – командир окремого кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Позивний шериф. На війні з 2014 року спочатку допомагав армії як волонтер. Там, на передовій, вирішив взяти до рук зброю. І відтоді захищав Україну у складі батальйону особливого призначення Івано-Франківськ. Пройшов бої в районі Мар'їнки, Маріуполя, Широкино, Авдіївки та Красногорівки. У 2019 році був радником міського голови Івано-Франківська з питань безпеки та правопорядку. Від початку повномасштабного вторгнення сформував добровольчий підрозділ Івано-Франківської територіальної громади – Стяг, якою згодом став кулеметним взводом 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Тримав оборону разом зі своїм підрозділом на Вуглегірській тепловій електростанції у селищах Подема, Зайцева на Бахмутському напрямку та в районі Вугледара. Назарію, я дуже щаслива вас сьогодні бачити у нашій студії. І дозволю собі сьогодні перейти на ти, тому що знайомі ми давно. 16-17 рік – це така позиція була промка за Авдіївкою. І з цього хочу почати. Тому що тоді там стояла бригада ЗСУ. Ми тоді зустрілися на крайній позиції, і ви там були як гості. Я не могла зрозуміти, чи то ви як волонтери заїхали, чи друзі. Але от зброя якби видавала, що ви не просто гості. Вже можна розказати, чим ви тоді займалися? Ми були прикомандіровані якраз до 72-ї бригади, і ну, я ніс службу тоді у батальйоні особливого призначення Івано-Франківськ. Робота завжди була цікава, і взагалі робота у таких батальйонах завжди цікава. Ну і один з таких гарячих напрямків – це якраз була промзона, де ми тоді з тобою і зустрілись. А коли особисто для тебе розпочалася війна? Особисто для мене вона почалась, звичайно, що з 14-го, бо я це все бачу, я дивився на всі жахіття, які творить ворог, але 24-го числа я відчув такі якісь зовсім інші емоції. Коли прилетіла ракета по Івано-Франківському аеропорту, я тоді зрозумів, що прийшов той час, про який всі говорили. І до мене зателефонував мій рідний брат, він тоді був у Волновасі і вже сказав, що ми прийняли бій. Рідний брат. Ну і звичайно, що перше, що я думав, це зараз що зробити для того, аби брат залишився живий і би не попав у те оточення, в яке вони практично вже попали, бо виходили, я знаю, що з боєм і були втрати. Потім зранку голова зібрав там ветеранів, сказав, що формуємо людей, проходимо швидке злагодження. У нас є декілька днів і нам потрібно їхати на схід, на фронт, тримати оборону, не пустити ворога далі. Тобто ви самоорганізувалися? Так, ми просто створили кожен свій підрозділ. Я написав у Фейсбук 24 числа, ми готові. Ми зібрали понад 200 чоловік у Івано-Франківській обласній філармонії. Хотілося відібрати кращих і тих, кого знаєш, то кому можна довіряти. І то з теперішнього досвіду я знаю, що навіть якщо є люди близькі, друзі, в яких ти впевнений по життю, там був
вірні. Людей треба перевіряти і дивитися, як вони себе поводять у бою. Тому що дружити, довіряти у цивільному житті і бігати, стріляти з вагнерами в окопі – це зовсім інше. А тим більше, коли ти командир підрозділу і коли ти розумієш, що ти маєш дати наказ другові, який має виконати будь-яким чином завдання. Що найважче в цьому? Найважче – відпускати, тому що в мене найменше втрати у Збройних силах, в моєму підрозділу. У мене за півтора року війни, за півтора року цього пекла загинуло 3 моїх кулеметника. Ми були у таких ситуаціях, що я думав, що вже нас прям будуть ховати вже скоро цілим підрозділом. Але якось Боженька допомогла. Можливо, і навики, можливо, і ті рекомендації, яких дотримувався. Дуже сильний колектив. А що це за ситуація? Одна з звичайних – це Волгірська ТЕС, де вагнера прям шумили цілими ротами, де виїжджали танками, де розбирали наші позиції. Я ніколи не міг уявити, що буде виїжджати 4 танки по черзі, просто стирати з лиця землі посадку по одному напрямку. По одній траєкторії просто гатити, бо не знаю, що там стоїть кулемет. Там за півдня викусили кілометрову посадку. Ми стояли аж на самому куті, типу ми до кінця стояли. Ми вже пішли, в нас не було ні БК. Ми йшли посадками, там вже посадок нема. Окопи, тупо все завалено. Кулеметник – це смертник. Тому що там, де є 12,7, там, де є 50-й калібр, туди летить все. Найважче – це злагодження. Злагодження практично не було, бо не було часу. У Бучі ми проводили, там, допомагали з евакуацією, а потім нас зразу загнали після формування у Чорнобиль. І там таке своє відчуття, коли ти там ходиш з тим радарчиком, і постійно тобі пікає, ти там проклинаєшся на світі. Бо якби не дуже хочеш тут стояти, але є вказівка і ти мусиш. Ну, тому що ти військовослужбовець, у тебе немає там ні свого слова, ні своєї думки. Ти маєш виконувати і все. Знаєте, так побудована якась армія. Я думаю, що після закінчення цієї війни знайдеться той лідер, який переформатує наше військо взагалі. Вижене оцю совдепію Збройних сил. Я не кажу, що воно є в кожному підрозділі. Молодь росте, молодь прогресує. Ми бачимо, що хлопці, які колись були командирами взводів, ротами там командували, зараз комбатами були, зараз вони вже стають командирами бригад. І це круто. Яка задача у кулеметника? Це є сила, це є мощча така, знаєте, коли там вилітаєш на пікапі з бронюгом і починаєш там розкладати всю піхоту. Або там зробити якийсь маневр для того, щоб відволікти взагалі. Ти кладеш себе за ціль. І ти маєш вижити, ти маєш повернутися і доповісти, що завдання виконано. Волгірський ТЕС, коли проривали хрести позицію, це пряма дорога на ТЕС. Ми виставили ззаду кулемети, і командир батальйону каже, якщо підуть танки, ви їх не розіб'єте, але хоча зупините колону, а там далі протитанкісти зроблять свою роботу. І ми мусимо жертвувати собою, жертвувати нашими друзями, нашими кращими піхотинцями, тому що треба стояти. Якщо ми пустимо ворога далі, ми не будемо мати вільної держави, ми не будемо мати вільної країни. Ти кажеш, мусимо. А водночас, от, пам'ятаєш, попередні роки, десь на 17-18, коли трошки так воно вже мінське і не такі бої були, почали лунати такі фрази «втомилися від війни». І зараз ніби знов починають лунати, ми втомилися від війни. І от я вчора, готуючись до інтерв'ю, подумала, а ви не втомилися, військові?
Ну, інколи є якісь такі моменти, коли ти прям там просто морально вбитий, але це на 10 хвилин далі все проходить. Ну, ми вже звикли. Командир – це людина, яка має бути стресостійка в усіх умовах. Навіть якщо вже прям немає виходу, знаєте, як колись казав мій головний сержант покійний, один з моїх кращих друзів, навіть якщо є ситуація, коли вже взагалі немає виходу, то ти взагалі все рівно щось придумай. Ну, тобто, я завжди стараюсь бути на позитиві, тому що позитив дає, якби, думати і збадьорює колектив, і сам ти не ходиш, знаєте, такий надутий, морально вбитий, і на тебе кожен дивиться. Ну. А де його брати, той позитив на війні? Не знаю, десь всередини, десь читати анекдоти. На позиції грати Sony PlayStation, якщо є вільних 10 хвилин. Читати, говорити, спілкуватися з колективом. У нас зараз пішла дуже крута тенденція серед таких маленьких командирів, як я, просто проводити час з колективом. Тобто не ходити там і матюкати там кожного військовослужбовця, чути тебе там копці не зашнуровані, чути тебе там воротник там нерівно стоїть. Нормально прийти, поспілкуватися, спитати, як вдома, як сім'я, як діти, як дружина, може треба щось допомогти, можливо, у тебе проблеми з зубами, давай щось придумаємо. Нема такої штуки у нас в Збройних силах, аби не можна було виконати. У мене приходить хлопець і каже, я рік не бачив своєї там дружини, у мене відпустка на 10 днів, а можна якось зробити так, аби я побув 20 днів, просто я зроблю зуби, я зроблю собі там, у мене проблема з коліном. І таким чином я потім не буду вас замахувати там своїми больничними і так далі. Та звичайно, що можна, бо ти прийшов і все розказав. Тобто, звичайна людська така, знаєте, турбота, вона має бути постійно присутня. Це вже ми говоримо про військове братерство, от слухаючи тебе, як одна родина. А підрозділ, командиром якого ти є, він для мене незвичну назву має, тому що я вперше за 9 років почула про окремий підрозділ кулеметників. Як він створювався взагалі? І що в ньому ще унікального, окрім назви? Унікального? Ми всі з одного міста і практично всі з однієї роботи. Там... Тобто Івано-Франківськ? Так, Івано-Франківськ, міська рада, обласна рада, адміністрація району і... Якраз такий колектив, можна сказати, якщо взяти згідно точки геолокації, то ми прям чуть один одному не кожен сусід. Ну, якось воно так виходить. От у мене був один з самих крутих людей, яких я дуже любив, мій друг найкращий Олег Коляк, позивний Берет. Він загинув під час штурмових дій на Вугледарському напрямку. Зараз в мене заступник Роман Мигаль. Це на хвилиночку перший заступник одної з районних адміністрацій. Але коли почалась війна, то хлопці не сиділи там і не тікали через завари в Румунію, там, бо все, бо там кацап прийшов. Вони подзвонили, сказали, так, Миколай, що робимо, давай там, у нас є там свої арки, у нас є там дробовики, там калаші, давай їдемо щось, ну, треба тукти ворога. Я такий, ну, а чого ні, їдемо, давайте збираємося у обласній філармонії. І ми з 200 чоловік вибрали тільки 45. Навіть. А чому так мало? Тому що коли я вийшов на сцену і сказав, що ми їдемо 82-ту бойову бригаду, потрібно заповнити документи, хто їде. Міський голова дав автобус, спальники, форму, каремати, все, що потрібно було, там все нам дали, тепловізори. То я оголосив перекур 5 хвилин і повернувся тільки 45. Ну, решту там когось там. Тьоша в Польщі треба там. Але ці 45. Так, ці 45 по сьогодні в строю, крім тих, хто, на жаль, загинув. І далі несуть службу. І є така тенденція, коли кожен приходить і хоче виплакатися. От просто поплакати як чоловік. І сказати, мене так все замахало. Мене замахало там і починає називати причини. Я кажу, завжди кажу, дивися. Вас 45, там, 44. Mm-hmm. Кажу, ви кожен приходите своїми проблемами. Я слухаю, бо мені цікаво. Я можу дати тобі якусь рекомендацію.
Коли прийде момент, коли вас 44 прийдуть до мене одного і спитають, що у тебе там взагалі у середині, що у тебе твориться, які у тебе емоції. Мене інколи так розриває злість через якийсь дебілізм. От чесно, я після війни, напевно, що напишу книгу «Всю правду там, про війну». Наші їдуть з роботи. А ми куди їдемо? До роботи. А ми до роботи їдемо. У мене наскільки круті бійці, що вони кричали, викликаємо на себе вогонь. От він розуміє, що це 155-й калібр, що це М777, і він мені дає координати. У мене по планшеті там 30 метрів від нашої спешки. Я йому по рації кажу, точні координати? Він каже, так. Я кажу, наші координати. Він каже, викликаю вогонь на себе, відходимо. Це 155-та. Інколи піхота не розуміє, що вона десь там може... Площа ураження. Так. Що вона там перший пристрілочний, може бути недольот, може по своїх. Вони знали, що роблять, вони не боялися, вони ніколи не дали задню, вони били ворога. А тобі, як командиру, як було давати наказ? От що відчуває в цей момент командир? У мене є відео, знаєте, де ми сидимо в підвалі. У Зайцеве, і в мене є цей саме запис, де там матами кричать, я визиваю вогонь на себе. І я чую по рації стрілкотня, я виходжу на заступника свого, на Берета, і кажу, Берет, я зараз роблю постріл. Він мені каже, братику, давай, вогонь на себе, теж дублюйте по команду. Я такий думаю, якщо вони прийняли рішення, якщо вони усвідомлюють, значить, я роблю. І якось так сталося удачно, вони успіли відійти, добре, що були наші позиції заміновані. Ми туди наваляли добре, потім наші знову знайшли і утримували далі позиції, поки не була вказівка передати там. Але все спрацьовано грамотно через правильний вишкіл. Через правильну комунікацію і, саме головне, через довіру. Вони довіряли мені, я довіряв їм. От тому була така якби крута взаємодія. А часто молився командир? Не класично молитися. У вас багато таких моментів було. А що в голові, що всередині, коли там бійте? Воно вже так спрацьовано. Знаєте, як закон, тільки з боку лягає. Перше, що ти думаєш, це Господи, спаси і сохрани. Але ці речі треба взагалі молитися і вірити у Бога, і вірити взагалі у добрі справи, і себе настроювати на позитивні емоції, що там все буде з тобою добре постійно. Тому що у нас, знаєте, люди звикли молитися, коли вже біда. Я коли зранку встаю, я завжди собі так, не кажу голос, але думаю і дякую Богу за те, що я взагалі нормально поспав ніч. Зранку мені каву подали, я зранку поснідав з хлопцями, поздоровкався. Тобто ми маємо цінувати все, що ми маємо. Ми маємо навіть цінувати кожен клаптик повітря, не те, що я зараз говорю про якісь великі речі, а все банально, тому що ми тут дихаємо свіжим повітрям, а захисники Маріуполя, які в полоні, їм зараз там десь легенько перетискають горло, натягують пакет на голову, обливають водою, вони практично не мають там взагалі можливості нормально дихати. Не то, що люди не усвідомлюють про свободу, про саму цінність свободи. Люди устроюють дискотеки, там якісь запальні вечірки. Які вечірки? Я не розумію цієї країни і цього кажуть, що саме суспільства. Ж за цю можливість і воюють військові, щоб мали можливість тут у тилу люди відпочивати, насолоджуватися життям. Ми можемо відпочивати тоді, коли ми переможемо. І ми можемо відпочивати тоді, коли у нас буде країна у безпеці. Назарія, а кодекс честі є в підрозділі, який ви сформували? Є повне взаєморозуміння, тобто повністю. І я впевнений, що кожен військовослужбовець, який в моєму підрозділі, він має свою гордість, він має своє «я». Тобто, якщо є якісь проблеми, а воно є завжди і у всіх підрозділах, військовослужбовець приходить до свого командира. Тому що це його друг, це його батько, це його командир, це його кум,
сват, брат. Ну, це скоріше статут підрозділу. А от кодекс честі воїна вашого підрозділу? Які риси основні? Людські, військові? Прикарпатці – це насправді дуже добрі, щирі люди, які вірять в Бога, які завжди допомагають навіть ворогу. Знаєте, коли біля першої шахти взяли одного в полон, то там прям його чуть як дитину не бавили, там і сигарети, і там і курку дали поїсти, там, і все, що не хоч. І я бачив очі того полоненого, який там дивився на нас, як і не розумів, що відбувається. Тобто, це після всіх жахів, які росіяни скоїли, про які стало відомо? Так. А важко було переступити цю ненависть і зберегти людяність? А що дасть ненависть? Нічого не дасть. Ти маєш себе проявляти як українець, як людина Бога, яка захищає свою землю, а не показує себе як варвар. Тобто вся різниця між Україною і Росією – це те, що ми люди, а вони не люди. Втрати. Навіть списком не можу назвати. Оці всі обличчя, які твої друзі, твої побратими. Їх багато, цих втрат, за ці 9 років. Це взагалі боляче говорити про втрати. Того, що я там 10 хвилин назад пив каву, а по рації вже передають, що загинув. Ну, тобто, секунду, як загинув? Давайте якось знайдемо любу машину, яка може відмотати час назад. Як загинув, якщо у нас є плани? Ми мали їхати завтра на полігон, ми мали збирати колектив, ми мали будувати якусь там нову тактику, ми мали відкрити навчання БПЛА. Як загинув? Я щось не поняв. І так і приходять і кажуть, ну він загинув, тіло тут, і в тебе все, в тебе ступор. У тебе ступор, але ти завжди біля себе маєш мати людину, яка тримає твої рамки. Того, що якщо командир зайде в ступор, підрозділ просто втрачає свою боєздатність. І тоді все. А оця людина, це теж військовослужбовець? Але у вас у всіх дуже багато втрат. І от як триматися, коли один, другий, тут втрату однієї близької людини ти роками не можеш прожити. А у вас їх, ну мені страшно це казати, але напевно це десятки, сотні. Якщо ми всі розвернемося і підемо, то ми завтра можемо будувати або не будувати якесь своє майбутнє точно в якійсь чужій державі, чужій країні, яка буде нам диктувати свої правила і заставляти те, що ти взагалі не можеш, не хочеш і не будеш робити. Тобто ця думка примушує триматися? Я не хочу, аби ворог прийшов до мого дому, в який моя мама з братом і зі мною будували там 10 років будинок. Я не хочу, аби на моє подвір'я прилітала міна або ствольна артилерія, де ходить моя дитина. Тому що там моє все, там моє життя. Якщо ми будемо кожен здаватися внутрішньо, ми будемо демотивувати не тільки себе, а й інших. Не можна це робити. Треба себе перебудовувати, треба шукати різні можливості, аби ти продовжував цю війну, але аби ти завжди вчився і був прикладом для когось іншого. Тому що кращий приклад завжди притягує людей. Треба об'єднуватись, треба думати про щось нове, зовсім інакший формат управління військами. Треба ділити на малі групи, тому що вони ефективніші, як великі, і командирів заставляти вчитись і ще раз вчитись, і ставати завжди кращим. Тоді ми будемо мати круті підрозділи, тоді ми будемо мати круті розуміння, стратегію, розвиток і так далі. Ну, от люди звикли, знаєте, от ще Судепівська така картинка, вона якби присутня.
Там, якщо ти кулеметник, то типу, ти не маєш вміти літати, ти не маєш... А ви намагаєтеся все ж таки освоювати і ці все, навички? Все, все повністю. Аби бути... Фагот, там, джавелін, енлау, тобто вся зброя, аби ти міг стріляти з усієї зброї. БПЛА, аеророзвідка, FPV-дрони. От ми зараз купили там симулятори, нам там подарували пару телевізорів, і мої екіпажі вже літають на FPV-дрони. А є в тебе люди, які просто розкрилися, ти геть не чекав від них того, що вони зробили? Є. Позитивного? Є. Що це була за ситуація і що за людина? У мене таких багато. У мене є багато людей, я дуже сильно переживав, коли ми заїжджали на Волгірську ТЕС, бо ніхто не мав бойового досвіду, крім 4 чоловік цілого підрозділу. Взагалі ніхто. Тобто просто стріляли по шклянках, там, по мішенях на полігоні. І це все, що ми могли їм дати. Тактику, там, коригування, як працювати з закритої позиції. Ну, це все не так просто. Коли ти з кулеметом за горбом, тобі треба стріляти через горб, і ти тримаєш тут планшет кропивій, ти розраховуєш все, ти там йому пояснюєш, біля кулемету встановляєш такі артилерійське коло і пояснюєш йому, що таке азимут. І ти кажеш, що це азимут 100, це 90, це 80. Він каже, що це таке? Ну, тобто, і ти такий думаєш, просто, блін, як тобі пояснити, чувак, у нас є там півгодини, що таке азимут. І давай там, давай таке. Тут буде 12-та година, 11-та, 10-та, 9-та, і пішло-поїхало. Були такі моменти, коли кулеметники от прям уже стрелили з лиця землі позицію, і вони все рівно дострілювали, вони все рівно не тікали з позиції, вони не давали задню, вони не відходили. І це якби проявилася така вже, знаєте, мужність у розрахунку. От я знаю, що у мене, наприклад, перше відділення, прям там моща. От куди їм що не дає, яке завдання, прям вони підуть і зроблять того, що вони саме більше і саме мотивованіше ненавидять ворога. От вони готові просто дати їм там 20 центів патронів, сказати, розберіть хату, вони розберуть. І вони знають, що туди буде прилітати, вони будуть діяти згідно тактики, згідно навчених мною таких деяких хитрощів. Але вони ту хату розберуть і вони знищать там ворога. Чого найбільше на війні не вистачає, щоб триматися? Навчання, професійного навчання. Раніше я думав, що... Ні, я про інше. Щоб вам триматися. Ви кажете про любов до кулемета, а наскільки важлива та любов близької людини? Ну, підтримка, звичайно, що підтримка. Підтримка коханої людини. Взагалі, чоловік сильний, коли є там сильне плече жіноче, там, який би ти там не був герой, ти там тихонько телефон, я сьогодні там стріляв, я там твій герой. Ну, це природня. А коли донька на тому кінці зв'язку? Це неймовірні відчуття. У мене є, моїй дочці 6 років, останнє її повідомлення було. Коли ти там вже всіх москалів б'єш, і там, коли ти вже приїдеш додому. Там, ти знаєш, що скоро 1 вересня, я вже йду до школи. Мене спитають, що я там скажу. Ну, діти такі запитання задають. Я якби пояснюю, що ще трошечка, тато ще трошки побуде на службі і повернеться додому. Ну, скільки трошки? Тиждень, два? Давай так десь... Це найболючіше, от коли дитина... Так, дитина хоче побачити тата, просто бути присутньою. Ви знаєте, армія так затягує. От я ніколи не думав, що я буду військовим. Мене це колись бісило, там, коли командир відділення на тій самій промзоні приходив і казав, так, все, там були стрільби, давайте чистити зброю. Я такий думаю, йолки-палки, на що я стріляв? Знову чистити цю зброю. Найбільше, що я в своєму житті не люблю, це чистити зброю. Але я люблю другі речі. Я люблю там побігати з підрозділом. Я люблю повчити ворожу тактику. Про ворожу тактику. Так, тому що ворога треба бити його тактикою. А їхня тактика заслуговує того, щоб ми її застосовували? Чи все ж таки росіяни почали вчитися у нас в тактиці?
У нас тактика завжди хаотична. Бачиш, бачиш ворога, давай туди з усього. Яку взагалі битву за цей час ви б назвали найскладнішою? І чи був момент у вас, коли все пропало? Або на межі цієї думки перебували? На межі не перебував. І взагалі думок під час всіх цих битв, що все пропало після того, як я виїхав з Бахмута на Волгогірський напрямок, не було, бо коли я побачив центр управління бригади, коли я побачив людей, коли я побачив всю мощу, силу, міць і сталь бригади, я просто, знаєте, так вийшов собі, сів, релакснув, думаю, іду в окіп, то все нормально. Я впевнений, що до нас не підійде ніхто. Знаєте, якщо б до нас приїхав хтось з штатів, там, з Пентагону, вони б реально почали заякатись. Наскільки все круто, наскільки все продумано і наскільки все оперативно, ну, я ще не бачу такої крутої роботи. Взагалі, ніде. Наскільки круті командири батальйонів у бригаді, ну, я ними захоплююсь. Я захоплююсь тими людьми, які віддають себе найбільше. Тому що комбат, він практично не спить. Він живе на КСП. От, він живе в ямі, йому приносять їсти, він там може на 15 хвилин вискочити, помитись і назад за пульт управління. Він постійно сидить, і це є основа. А що не дозволило їм? Їх було більше. Було. От на Вугледар, коли вони йшли, чому їхні плани не вдалися вчергове? Того, що ми українці. Того, що є сильний характер піхоти і є професійність нашої артилерії. І професійність самого управління. Тобто кількістю вони все одно не змогли взяти? Звичайно. Мар'їнка. Там не лишилося жодного будинку, і тим не менш Мар'їнка лишається під контролем ЗСУ. Ну, Мар'їн, по Мар'їнці важкий зараз напрямок і взагалі важка ситуація, тому що ворог практично по СПшках бив піонами. СПшка – це просто так, берете лопату, купаєте собі один квадратик, метр там 70, метр 80, і накриваєте легенько, би ви просто могли там спостерігати і так далі. А там 2-3 чоловіка, а піон – це така здорова штука. Яка там може і на маленькому парашутку спуститися, вибухнути, і зразу 4x4 велика яма така, і там нема нікого після піону. Просто нікого. Навіть тіла, навіть нігтика. Коли прилітає по передніх СПшках, все, воно ще 4 години горить, і ворог чекає, і чекають наші. І хто перший зробить ривок і займе позиції, того лишиться оцей клаптик землі. І чим більше ми віддамо, тим ближче ворог підійде до міста, і тим більше ворог зможе насипати по місту. Ви воювали проти вагнерівців, так? Цей підрозділ вважався навіть в Росії одним з найпідготовленіших. Ну, вони дійсно підготовлені. В чому особливість? От на які задачі вони були заточені? Вони були заточені на те, щоб загинути на Волгоградський ТЕС. Вагнер дійсно підготовлений. Хто би там не розказував мені, що вони там йдуть, так вони дійсно йдуть. І вони наскільки мужньо йдуть, що лягає перший, лягає другий, вони переступають своїх і далі йдуть, продовжують працювати дуже грамотно, чітко. У них є своя стратегія, у них є свої плани, у них все чітко по команді. У них є дуже крута екіпіровка, вони мають всі відповідні прилади. І якщо зараз хтось буде там казати, та вони там просто собі м'ясо, ні, це не так. Вагнер підготовлені
найманці, які вміють професійно воювати, які вміють професійно підходити до будь-якої ситуації і розмотувати піхоту. Така інформація від військових в мене була, що вони застосовували заградотряди в своєму ж підрозділі. І потім на наступний раз вони йдуть, і вони просто мінялися місцями. Звичайно, це називається, щоб видихлась піхота. Дійсно, є такі присутні факти. Пояснюю для всіх. У Росії відбулась повністю русифікація. Для того, щоб знищити і винищити їхній зброд, там наркомани, ті, хто сидить по тюрмах там за всякі подвійні, потрійні злочини, вбивство, наркота, зґвалтування, вони формували підрозділи, чесали їм лапшу, що ребята, от там два тижні повоюєте і все, там життя в маслі. Там хто виживе, ок, хто не виживе, ну теж типу ок. Лише не для них, для Росії. Гроші не платили тільки по поверненню. Але люди слухають оце ІПСО, яке їм навішують на вуха. Вони думають, що зараз вони повоюють, з них знімлять всі арешти, їм дадуть потім волю, вони нормально зароблять бабла, приїдуть за війну за гроші, які заробили на війні, куплять квартиру і будуть щасливо жити. Не так все було в казці, знаєте. Як працював Вагнер? Він брав оцей весь свій зброд, пускав перший раз, щоб піхота постріляла, і зразу після прямих контактних боїв зривалися, залітали реальні профіки і вже розпочинали свою гру по місцевості. Тобто, дійсно, був такий присутній факт, але, на жаль, не допомогло. Тому що наша професійна артилерія просто... Я обожнюю цих артилеристів, я обожнюю взагалі артилерію, яка просто одним пострілом вбиває там по 20 чоловік. Якщо вони будуть бачити інтерв'ю, то не зрозуміють, що їх обожнюють всі, вся піхота. Завдання артилериста, мінометника, будь-кого з артилерії – це не вбити своїх, а вбити ворожу піхоту. Тому що, коли впритул стоїте. Звичайно, артилерія взагалі має свої правила, і якщо там близько біля своїх, там в районі навіть 100 метрів, то вони вже не ведуть вогонь і не стріляють. Вже думав про те, коли закінчиться війна, а твоє життя, яким воно буде? Взагалі, от такі думки бувають на фронті? Чи військові не загадують так далеко? Я, мабуть, що залишусь у Збройних силах. Я вже десь бачу і мрію будувати якусь свою таку маленьку команду. Маленьку бригаду? Та маленьку міні-бригаду таку. І починати вчити молодь. Нам взагалі потрібно переформатувати свідомість молоді. Нам потрібно військову тематику вже вводити в 9 класи. Як би це зараз не звучало, тому що кожен глядач, він сприймає по-своєму. Але представте собі таку класну картину. З 9 класу ми починаємо військову етику, там, виховання, патріотичності і так далі. Це 9, 10, 11 клас, або там коледжі, інститути і так далі. Ворог, там, умовно, через 10 років знову заявляє, що за 3 дні дійде до Києва. І за один день мінус 300 тисяч загиблих росіян і знову не програли війну. Тому що ворог знову буде лізти. Чи ми закінчимо цю війну, чи не закінчимо. Як би вона там, подальшому картина не сталася, ворог ніколи не понижував апетитів до наших земель. А взагалі на війні є от такі моменти, спогади радісні, коли от прям щастя було? Є. Що це за моменти були? Ну, коли ти бачиш, як іде там беха, БМП, вороже, там, і пряме попадання жавеліну, і там всі там піхота спішилась в повітрі. День народження. Так, ми якось так раз пожартували, там торт, купили два торта, одним там дали, так смачно розтерли по обличчю, всі поплескали, посміялися, а другий, типу, вже задувай. І у нас якось відтоді так пішло, ми тепер кожному тицькаємо тортом у писок. У нас навіть є моменти, коли ми можемо просто піти там одно з відділень пограти в футбол між собою. От 10 днів на позиціях, 5 днів ти там ближче до цивілізації. А що може дати от тобі, військовому, твоїм побратимам, цивільна людина, окрім донатів? А що кожен з нас, от чого ви б
очікували від цивільних людей? Дуже насправді важке запитання. Того, що зараз зразу тисяча відповідей. Знаєте, у США військовослужбовець там старається їхати по цивільному, бо якщо він їде у формі, його там всі по дорозі приглашають кавою, дякують за захист, за службу і так далі. У нас якась проявляється там більш байдужість до військового, знаєте, там усі... Або не знають, як себе поводити. Або не знають, тому що не вчать. Ну, я кажу, нам потрібно поміняти взагалі свідомість молоді, бо цю війну переможуть тиловики. Не ми, тиловики. У кожного піхотинця є свій час. Ми піхота. Як би це зараз там не звучало, я не збираюся зараз вийти судді і завтра загинути. Ні-ні-ні. Але, ну, як показує практика, з 18-го року всі, хто дивно був на промзоні, нас лишилося з усіх 4 чоловіка. І це правда, і це війна. І саме головне, що нам потрібно, це бути завжди обережним, не втрачати надії, молитись, закликати громадян, закликати населення до правильного життя, донатити на Збройні Сили, розвивати економіку України, вивчати нормальне молоде покоління, яке буде розумне, а не сидіти в ботофермі, читати російські ПСО і завтра йти з плакатом, кричати, там, мені ця держава не подобається. Я не знаю, чим закінчиться ця війна. Все вирішує політика, як би не було. Все вирішує політика. Будь-яка війна закінчується дипломатією. Наше завдання – стояти, аби ворог не прийшов зараз тут до Києва і би знову не почав його бомбити. Щоб у дипломатів були кращі умови на полі бою, формуєте ви їх. А страшно було взагалі за цей час? Бо нам здається, що ви такі надлюди. Ну, людина звикає. Якщо раніше там дуже сильно там десь прилітало і прям аж так аж дрижав від страху, бо страшно там. Не страшно загинути, страшно би тобі там ногу або руку не відорвало, бо я люблю ходити у спортзал, займатися змішаними єдиноборствами. Як я буду завтра боксувати, якщо мені відорве ліву руку? Ну це, блін, жесть. Я не хочу цього. Потім якось звикається, але ти вчишся. Тобто старі командири, там старші командири, вони вчать. От мій особисто командир, є інколи такі моменти, що я готовий, прям не знаю, що з ним зробити. Але він багато навчив мене. Ну, він старший, він ще з того першого покоління, де він вивчив всі ази. І ми вчимося у них. Ми вчимося там, от, знаєте, витримки. Ми вчимося правильної поваги. Як би він не був, яке би він там не сказав яку фразу, яке завдання, він командир. Не просто так. Ти маєш виконувати, або якщо ти з чимось там незадоволений, або не розумієш, треба підходити, треба говорити, треба пояснювати, шукати інші способи підходу, там, і так, і так, і там. Ну, різні моменти, це життя. Вашим дітям пощастило, вашим побратам, тому що в них такий приклад, як ви. Я дуже рада нашій зустрічі. Дякую.